Сергій Бубка. Спортсмен, рекордсмен, олімпійський чемпіон зі стрибків із жердиною. І герой України. Бубка – член Національного олімпійського комітету. Півтора місяці тому ми розказали, що родинна фірма Сергія Бубки, де він значиться співвласником разом зі своїм братом, офіційно зареєструвалася на Росії. Та на другий рік повномасштабної війни почала офіційно співпрацювати з терористами. А це Владислав Гераскевич, теж спортсмен. Перший в Україні скелетоніст, який здобув олімпійську ліцензію і виступав на Олімпіаді. Гераскевич – теж член Національного олімпійського комітету. Після виходу нашого сюжету Владислав Гераскевич публічно закликав НОК позбавити Бубку членства в організації. Принаймні, тимчасово, на час розслідування. А тепер здогадайтесь, у кого з цих двох спортсменів почалися проблеми після нашого сюжету? Це ж заказна ця штука, за яку заплачені гроші. Мене дуже злить те, що ти трошечки лізеш туди, коли б тобі не треба. Ну, хто ми такі, що ми будемо брати і розбирати? Хто ми такі? Я Марія Землянська, ви на каналі Bigus Info і сьогодні знову про Бубку. Точніше, про реакцію на наше розслідування, про його ймовірну причетність до торгівлі з терористами. Ну і щоб ви не сумнівалися, Бубка весь цей час просто мовчить, а його колеги його вигороджують. А тим часом бізнес, оформлений на героя України, на Росії продовжує співпрацювати з окупантами. Угу, офіційно. Угу, за рублі. Для початку дуже коротко нагадаю, чого ми взагалі причепилися до всесвітньо відомого стрибуна із жердиною. Справа у тому, що Сергій Бубка не лише видатний спортсмен, але й досвідчений бізнесмен. Частина фірм Бубки прописані у Києві, ще частина на Донеччині. От, власне, до останніх у нас і виникли запитання. Ми помітили, що після того, як на Росії прийняли щось схоже на закон, що усі юридичні особи на тимчасово окупованих територіях мають зареєструватися згідно до російського законодавства. Три компанії, де серед співвласників значиться Сергій Бубка, невдовзі з'явилися в російському реєстрі юросіб. Ба більше, в російських реєстрах світиться російський ІНН Сергія Бубки. Справжній і станом на зараз активний. Російський ІНН – це щось типу нашого ідентифікаційного коду, особистого номеру для сплати податків та інших обов'язкових платежів, що видається як резидентам, так і нерезидентам країни. Коротше, плануєш фінансову діяльність в будь-якій країні, маєш сплачувати цій країні податки. А щоб їх сплачувати, тобі потрібен цей код, щоб стати на облік в податкову. І Сергій Бубка на Росії такий код має і стоїть на обліку у Федеральній податковій службі терористів. Якщо вірити порядку формування таких кодів, то він був виданий у Криму, якщо конкретніше – у Євпаторії. Так от, мало того, що у Бубки, схоже, є діючий російський ІНН, Бубка світиться співвласником російських компаній. Одна з цих компаній – фірма «Монблан». У травні 2023-го почала офіційно торгувати з окупантами. Тоді, на момент виходу сюжету, ми знайшли три контракти на понад 800 тисяч рублів. За документами, російська фірма «Монблан» за ці гроші продала окупантам з Росії та структур так званої ДНР пальне. Точніше, талони на пальне, які можна використати на заправках «Монблану». Їх як мінімум 6. І усі вони працюють на тимчасово окупованій території України – у Донецьку та по області. Від імені компаній усі документи підписав брат Сергія Бубки – Василь. Із цим братом у Сергія Бубки теплі і близькі стосунки. Навіть попри те, що брат залишився в окупованому Донецьку. Сергій Бубка сам про це розказував. Принаймні у 2020 році. І сьогодні ми дуже цінуємо, підтримуємо, допомагаємо один одному, незважаючи на всі ті обставини, складнощі сьогоднішнього життя. Ми дуже близькі люди і ми не можемо жити один без одного. До речі, в офіційних установчих документах російських компаній Василь Бубка значиться громадянином Ерефії.
Поки ми готували сюжет, ми намагалися усілякими способами зв'язатися з Сергієм Бубкою. Дзвонили на усі відомі нам номери телефонів, просили допомогти сконтактувати нас з ним у НОК, але усі спроби виявилися марними. Слухавку Бубка не брав, повідомлення від нас не читав. От давайте зараз спробуємо ще раз його разом набрати. Не відповідає і цього разу. Аналогічну слухавку ніхто не знімав, коли ми дзвонили на контактні номери російських компаній, де серед співвласників світиться Бубка. Якщо ви пропустили цей ефір, то повна версія сюжету за посиланням на екрані. І одразу хочу попросити усіх, хто не підписаний на наш канал, зробити це. Тисніть червону кнопочку під відео. Це, по-перше, дозволить вам першими дізнаватися про наші нові історії, а по-друге, нам нарешті перетнути позначку у мільйон підписників на каналі. Дякую! Тож, коли вийшло розслідування, здавалося, є лише один варіант. Бубка вийде і публічно все спростує. Хоча, як можна спростувати документи? Бубка вийде і публічно пояснить, чому прізвище Героя України світиться у документах російської компанії, яка співпрацює з терористами і заробляє рублі. Але тиша. А ні, ви не так зрозуміли, мене підставили, ви все наплутали чи щось у цьому стилі. Нічого. Натомість за оприлюдненими нами фактами кримінальне провадження відкрила Служба безпеки України. Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками злочину, передбаченого статтею 111.2 «Пособництво державі-агресору» Кримінального кодексу України щодо вчинення засновниками та посадовими особами ТОВ «Фірма Монблан» умисних дій, спрямованих на допомогу державі-агресору, збройним формуванням та окупаційній адміністрації держави-агресора з метою завдання шкоди Україні. Відреагували на наше звернення і в Бюро економічної безпеки. Принаймні, таку відповідь на свій запит до БЕБ опублікував народний депутат і теж спортсмен Жан Беленюк. Водночас зазначаємо, що в ході відпрацювання відомостей, наведених у вищезазначеному журналістському розслідуванні, встановлено, що суб'єкти господарювання, які підконтрольні Бубці Сергію Назаровичу та Бубці Василю Назаровичу, можуть створювати загрози національній безпеці, суверенітету та територіальній цілісності України, сприяти терористичній діяльності держави-агресора. Більше того, в БЕБ заговорили навіть про можливе введення санкцій, зокрема і щодо самого Бубки. З урахуванням наведеного, на цей час у БЕБ розглядається питання щодо можливості внесення пропозиції Кабінету міністрів України про застосування санкцій до вище наведених юридичних та фізичних осіб, в першу чергу у вигляді обмеження торговельних операцій, запобігання виведення капіталів за межі України, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань. Отут ще хочу подякувати Центру протидії корупції та Автомайдану, які також звернулися до СБУ та Мін'юсту з проханням перевірити, чи отримує Бубка прибутки від бізнесу в так званій ДНР, щоб внести його в санкційний список. А що, Бубка? – запитаєте ви. А Бубка і далі мовчить. Аналогічно ніяк не коментують історію з Бубкою і в Національному олімпійському комітеті, членом якого він досі залишається. Деякі його колеги навіть взялися його захищати. Не зовсім публічно, щоправда. Зараз розкажу більше, але для початку поясню, що цей ЗАНОК взагалі таке. Юридично це громадська організація, основним завданням якої є забезпечення олімпійського руху в Україні – як складової міжнародного олімпійського руху. Фактично, це структура, яка формує, організовує та очолює делегації, які представляють нашу країну на Олімпіаді. Такий відбір має базуватися не тільки на спортивних досягненнях атлета, але також на його здатності служити прикладом спортивній молоді України. Це у них в статуті так написано. Цікаво, а самі члени НОК також мають бути прикладом? Ще до листопада минулого року Бубка був президентом НОК. І от тут увага! На цій посаді він просидів більше 17 років. Після того, як звільнив крісло голови, залишився членом виконавчого комітету організації. А на посаді президента НОК його замінив Вадим Гуцайт. Той самий, що паралельно міністр молоді та спорту.
Він, до речі, теж олімпійський чемпіон. І що ви думаєте, Гуцайт зробив після виходу нашого розслідування? Публічно засудив свого попередника, ініціював відсторонення Бубки з комітету, звернувся до нас за доказами. Ні, Гуцайт просто поговорив з Бубкою. Принаймні так він сказав, коли про цю історію у нього запитали наші колеги. Стосовно спілкування, спілкувались. Бубка Сергій Назарович відповів, що він готує позов до суду, буде захищати свою честь. Не спростував, не заперечив, не пояснив, а готує позов до суду. І так скажу вам відверто, щось дуже довго готує, бо ніякого позову за півтора місяці Бубка так і не наготував. Може, просто немає аргументів, які можуть спростувати чи заперечити офіційні документи? Чи може просто новими контрактами зайнятий? А ще Гуцайт заявив, що питання щодо скоєння злочину мають вирішувати правоохоронні органи, а вони вже розслідують кримінальні провадження. Ви ж самі бачили. Стосовно НОК, я вже дав завдання етичній комісії вивчити і розглянути це питання. Можливо, зв'язатись з етичною комісією МОК, щоб з'ясувати, як і що. Минуло більше місяця, і ми поцікавились в НОК, чи є взагалі хоч якась реакція. І знаєте, нам там відповіли. Бубка Сергій Назарович є членом Міжнародного олімпійського комітету та, відповідно, його представником в Україні. Відповідно до Олімпійської хартії та статуту НОК, Бубка Сергій Назарович, як член МОК, має бути включений до складу членів НОК та виконкому НОК. Коротше, вигнати просто так Бубку вони не можуть, бо над ними стоїть Міжнародний олімпійський комітет. І додали, зарплатню від НОК Бубка не отримує, а оприлюднену нами інформацію передали на розгляд внутрішньої етичної комісії. За результатами проведеної роботи, враховуючи особливий статус члена МОК Бубки Сергія Назаровича, до етичної комісії МОК відправлено запит про надання рекомендацій щодо порядку взаємодії та дій НОК в даній ситуації. За наявною в НОК інформацією, етична комісія МОК ознайомлена з вище зазначеними матеріалами. На даний час відповіді по суті порушених питань не надходило. І найцікавіше, з питання Бубки вже встигли провести два засідання. Ох, як цікаво, правда? Ще питання Бубки встигло обговорити на засіданні комісії атлетів НОК. І от там було справді цікаво. На мою думку, це адекватна реакція в демократичній країні, коли є громадський тиск, коли є критика. Громадська організація має реагувати на це. Саме тому я спробував зробити засідання, щоб ми проговорили і щоб ми нашу комісію атлетів НОК України рекомендували позбавити Бубку, Сергія Бубку, членства в НОК України тимчасово, поки не буде ясності в цій ситуації. Але, на жаль, цього не сталося. Один за. І всі інші проти. Всі утримались. Наші колеги зі спортивного сайту «Трибуна» отримали доступ до записів засідання комісії атлетів НОК, про яке розказує Гераскевич, і вже опублікували частину цих записів. А ми зараз маємо шанс ці записи почути. Друзі, ми запустили великий збір до свого 10-го дня народження. 10 мільйонів для 10 підрозділів до 10-річчя Бігус.Інфо. З вас лише 10 гривень, ця мега-сума буде зібрана. Всі деталі та реквізити в описі під цим відео. Дякую. Я поставив питання щодо рекомендацій про виключення пана Бубки в зв'язку з оприлюдненням розслідування, яке наносить втрату іміджу НОК України. Один я голосував за те, щоб його відсторонили, всі інші члени або утримались, або були проти. Деякі члени почали захищати його, почали говорити абсолютно якісь несенітниці. Але я звик спиратися на офіційні джерела. Офіційні – це є судові органи там, і деякі адміністративні, які дають вироки свої. Висновки. Тому я вважаю, що це не компетенція комісії атлетів вирішувати, винна в чомусь людина чи ні. І знаю, що таке розслідування, які такі роблять. Такі розслідування, які показують по телевізору чи пишуть в СМІ, це не є офіційним джерелом. І якщо би я кожного ранку, коли я прокидаюся іноді
читаю про своїх колег і про себе і звертав на це увагу, то це ну, така історія. Один з аргументів – це ми, значить, всі ЗМІ брешуть, це все брехня, і ми чекаємо якийсь суд. Тобто ми чекаємо суд, ми чекаємо якийсь там офіційний якийсь документ від когось. Владислав, у вас є документи, які підтверджують сказане на… Вони оприлюднені публічно, їх можна спокійно знайти. Ще раз, у вас є документи, які це підтверджують, те, що вони сказали? А які вам документи Ви... потрібні? Можна, будь вони ласка, вже оприлюднені, ви чуєте? Вони оприлюднені Ви публічно. Знаєте, на заборі написано… Тобто офіційні виписки з російського реєстру компаній і офіційні контракти на порталі російських держзакупівель – це так, не доказ. Друге – це були ці конспірологічні теорії від радянських персонажів про якісь російські спецслужби, які завжди все життя не любили пана Бубку, виявляється, і які спеціально це роблять, щоб славетного пана Бубку скомпрометувати. Що зробив Сергій Назарович на сьогоднішній день? Сергій Назарович звернувся до суду yeah. з приводу всі... приниження його гідності, честі і достоїнства. Далі є суд. Да, перший же ж день. Є суд, нехай суд у цьому розбирається. Я ні на що не натякаю, але ні, не звернувся. Ні наступного дня, ні через день, ні за тиждень, ні за місяць. Скажіть мені, будь ласка, чи заборонено мати приватний будинок, чи заборонено мати одну, чи дві, чи дві, чи три квартири? Нащо це все було? Звісно ж, не заборонено. Але ж і ми показували будинок під Києвом, щоб пояснити, що Бубці є де прихистити родичів, які, з його ж слів, не можуть виїхати з окупованого Донецька. Сергій Назарович Бубка подав заяву в суд, нехай суд з цим розбирається, а ми, з свого боку, не маємо права робити, щоб втрачати авторитет на міжнародній арені. Тому що я більш чим впевнена, що це заказна вся штука, за яку заплачені гроші. І я так думаю, що ці люди, які це готували, вони роблять спеціально з Росією це все. І хто на це все діло працює, цікаво знати. Догадуємося, ну я думаю, що найближчим часом знаємо. Ага, українські журналісти спеціально з Росією записали на Бубку фірму, яка співпрацює з окупантами. І свіжі російські бюджетні контракти спеціально для неї вибили. От такі підступні журналісти. Деякі говорили, просто ну, перебивали, говорили, що я лізу куди мені не треба. Я не знаю, які в тебе відносини з Сергієм Назаровичем Бубки, що він тобі зробив, де він тобі насрав, але зараз комісія зібралася по другому питанню. Так. Мене дуже злить те, що ти трошечки лізеш туди, коли тобі не треба. У нас є обов'язки свої, як атлетів, ти можеш сміятися, не сміятися, мені байдуже. Тут навіть без коментарів, краще утримаюсь. О, і моє улюблене з цього марафону цитат. Шановні колеги, що? Гео, ви що? Більш-менш вже дорослі, Гео, я вибачаю, вже більш-менш дорослі люди. Ви можете, ви, скажімо, гарно володієте тією інформацією, що ви можете понаходити різні речі, які пишуться за Сергія Назаровича на російських пабліках. І скільки я пам'ятаю, Росії ніколи не давало покою то, що у нас є такий видатний спортсмен, тим більше, що він може претендувати на якісь посади у Міжнародному олімпійському комітеті. Це завжди їм стояло поперек горла. Давайте ми ще візьмемо у себе, обсеремо по повній програмі, не маючи офіційних документів і не маючи рішення суду. Хто ми такі, що ми будемо брати і розбирати? Хто ми такі? І справді, хто ви такі? Всього лише члени найвпливовішої спортивної організації, член якої, як випливає з документів, на другий рік повномасштабної війни офіційно торгує з терористами. Але менше з тим. На цьому б історія з НОК в принципі могла би закінчитися, якби не одне але. Наступний день через Суспільну такий тиск зібрали дуже там швидко дисциплінарну комісію, знову ж таки, на базі нашої комісії, і там проводили якісь уроки виховання для мене, щось подібне. А, виховували вас? Так, так, звичайно. Тобто вам виписали дисциплінарне як якесь там порушення, щось таке? Поки ні, поки, тобто, запровадили лист, яким там,
почали, скажімо так, почали стежку того, щоб мене виключити з комісії атлетів наук України. Причому, ну, звинуватили мене, що мої дії якимось чином пошкодили іміджу наук України. Тобто те, в чому я звинувачував пана Бубку, в цьому звинуватили мене. І от на базі цього хочуть спробувати мене вигнати з комісії атлетів наук України. Стоп! Отут давайте ще раз. Сергій Бубка, відповідно до офіційних і публічних документів РФ, має стосунок до бізнесу, який працює в Росії і співпрацює з російськими терористами. Є офіційні виписки і контракти. І кожен може сам переконатися у цьому у кілька кліків. В російському «Грюл» і на російському порталі «Держзакупівель». Але виключати з Національного олімпійського комітету України хочуть не його. А з комісії атлетів НОК хочуть виключити Гераскевича, який переживає за авторитет і імідж організації і пропонує, хоча б на час розслідування, прибрати Бубку з НОК. І так, Гераскевич публічно розказує, як відбувається цей процес. А це багатьом дуже не подобається. Тому що зараз країна в такі часи, стояти осторонь для мене – це злочин. Стояти осторонь, і ми маємо там, стояти за свою справедливість і ні в якому разі там, не закривати очі на те, що відбувається. Тим паче, коли це стосується таких кейсів, як з Бубкою, коли це торгівля з державою агресором, ну, для мене цілком це неприйнятно. Ну, я не можу це осягнути як для себе, як це можна робити. Той час, коли ця держава пускає ракети, знову ж таки. І скільки молодих бійців, скільки цих трагічних історій ми бачимо кожного дня, скільки молодих спортсменів вже загинуло. І загалом навіть спортсмени ті ж самі, тобто колеги, вони таким чином якось реагують. Звичайно, це обурює, але це не зменшує мотивації працювати, навпаки збільшує, що спорт має бути щастішим. І наостанок вишенька на цьому торті абсурду. Поки НОК і Мінмолодьспорт морозяться від будь-якої публічної позиції щодо історії з Бубкою, ну а сам Бубка мовчить, російські компанії, де він досі значиться співвласником, продовжують співпрацювати з Росією. Саме так. Ми знайшли зовсім свіженькі контракти. І зараз вам їх теж покажемо. Почнімо з тієї самої старої родинної компанії Бубок фірми Монблан, яка перереєструвалася на Росії, де серед співвласників в російських бізнес-реєстрах світяться Сергій Бубка і його брат. Це вона в травні почала офіційно торгувати з окупантами. Так от, 27 липня фірма Монблан укладає угоду ще на 73 тисячі рублів. За ці гроші компанія продає так званому казначейству так званої ДНР пальне. Схема така, як і в попередніх контрактах. Продають талони, які можна використати на заправках Монблану. Ну як, зрада? А от іще. Ще одна стара родинна фірма – спортивний клуб Сергія Бубки. І отут нехай вас не збиває з пантелику назва компанії, бо від спорту, схоже, там лишень тільки слово в назві. Зараз основний вид діяльності компанії – торгівля. Компанія була створена ще в 90-х братами Бубками у Донецьку. У 2023-му вона з тим же складом співзасновників з'явилася в російському бізнес-реєстрі. Ну а в липні почала офіційно торгувати з окупантами. 3 липня. Спортивний клуб Сергія Бубки укладає угоду з так званим медичним відділом так званого Міністерства внутрішніх справ так званої ДНР на постачання гумових кліше для печатки. Ціна угоди – 2250 рублів. Сума угоди копійчана і навіть смішна. Але сам факт офіційних фінансових стосунків з окупантським псевдоутворенням показові. Показові, але хто ми такі, щоб розбиратися? Так, шановні представники НОК, далі будете мовчати і чекати? Окей, а ми мовчати не будемо. Власне, тому сьогодні і говоримо про Бубку знову і обов'язково передамо знайдені нами нові контракти фірм, документально пов'язаних з Бубкою, правоохоронцям.
Звісно, ми щиро сподівалися, що після нашого розслідування Бубка голосно і публічно пояснить, як так сталося, що ім'я Герої України фігурує у документах російської компанії, яка співпрацює з терористами на другий рік повномасштабної війни. І, власне, його ім'я зникне з цих документів, хоча б формально. Звісно, ми щиро сподівалися, що колеги Бубки зроблять вигляд, що немає ніякої кругової поруки і хоча б тимчасово виключать його зі складу НОК, а не засунуть голову в пісок, в надії, що все само собою забудеться. Але, чесно вам скажу, ми аж ніяк не сподівалися, що поки ми тут чекаємо на хоча б якусь реакцію Бубки чи його колег, чекаємо на результати розслідувань правоохоронців, компанії, де співвласником значиться Сергій Бубка, продовжуватимуть спокійно заробляти рублі. Офіційно у терористів.